Скільки років українському стягу, де він замайорів вперше та що насправді означають його кольори? Історію нашого прапора досліджував Руслан Смещук. Київ – Національний інститут історії України. Стяги махновців поруч із полковими прапорами царської доби, на яких є національні елементи. Це виставка до Дня прапора України. Є тут і новіші експонати, але справді унікальні. Перед нами це прапор 55-го полку окремого зв'язку. Частина 70-425 – це перша частина і перший полк, який прийняв присягу на вірність Україні. Це було на початку 1992 року, взимку, в січні. Але цей полк, яким він командував, готувалася спроба перевороту в Москві, так само готувалася вона в Києві, готувалося заведення військ з території Росії. І цей полк разом зі своїм командиром добровільно зголосилися на те, щоб готові були йти на Київ і захищати вже незалежність. Але головний прапор країни можна побачити не в музеї, а ось тут, у холі Верховної Ради. Сьогодні на цей режимний об'єкт водять екскурсії. Чинники народного руху його взяли, то пошили. Ми передали його прихильникам руху. Вони пішли на Софіївську площу, там його святили, освятили київський митрополіт Володимир Романюк. Цим прапором вони прийшли до парламенту 24 серпня 91-го року. 24 серпня 1991 року його внесли до зали українського парламенту. Потім навіть на величезній картині відобразили акт державотворення. Зараз полотно у холі Верховної Ради. Але це не перша поява синьо-жовтого перед широким загалом. За рік до цього, ще за часів СРСР, з ним по Києву маршували прихильники незалежності України. А трохи раніше двоколор замайорів тут, на площі Ринок, над Львівською ратушею. Це було надзвичайно урочисто, панувало велике піднесення. Люди з захопленням дивилися на цю вежу, на якій обрані троє чоловік піднімали прапор, український національний прапор. Для нас це було символом відродження України. І це було незабутнє переживання для тисяч людей, які заповнили всю цю площу. Обнімалися, цілувалися. Якщо ж брати історичні часи, то саме тут, на Галицьких землях, український сучасний прапор і з'явився у 1848 році за часів Австро-Угорської імперії, до складу якої входили землі сучасної Західної України. Кольори Галицького князівства стали основою для створення національного українського прапора. Ще від середньовіччя в Галичині активно використовувався образ галицького золотого лева в синьому полі. А для того, щоб простому народу пояснити, з чим пов'язана саме така кольорова гама, йому запропонували таку версію, щоб не вдаватися в складні оці суто історичні, там, геральдичні і вексилологічні формули, запропонували пейзажну картинку. Причому таку дуже приємну українському серцю. Золотий пшеничний лан і над ним синє небо. Відтоді жовто-синій побував у космосі, на полярних льодовиках, під водою та на найвищих гірських вершинах усіх континентів. Зі святом національного прапора вітають Руслан Смещук, Христина Огашенка, Вадим Ривун та Юрій Голубінка. І вся редакція «Подробиць» телеканалу «Інтер».